Привет, любители футбола, цей матч закінчився рахунком 2-2. І на 18-й хвилині Арезес отримав червону картку, пряму вилучення, а потім на 20-й хвилині Маратіс. За фол останньої надії не забиває з пенальті, рахунок став 0-0, поки залишається, але на добивання Маратіс забиває. Рахунок став 1-0, і потім Елі Кабі на 44-й хвилині забив. Зрівняв рахунок, потім Мугас отримав за господарів червону картку, і потім на 51-й хвилині Гарсія з пенальті забиває, і свої ворота Кало Гейро Лопус забиває на 54-й хвилині, і остаточний рахунок 2-2.